У Хусті за 2016-й вдалося відремонтувати 15 міських вулиць, окремі разом із тротуарами. Це і вулиця Островська, це вулиця Керамічна, це і вулиця Бращайків, це і Шевченка, це і Ломоносова, це і Червонодеревщиків. Тобто, якщо є прокладені всі комунікації, вода, газ, електрика, ми ставимо асфальт, робимо тротуари. І тільки так ми здаємо, завершаємо це майбутнє за дорогами. І не тільки, я думаю, в місті Хусті, але взагалі в Закарпатській області і в Україні. З міської казни на дорожній ремонт у 2016 році витратили близько 17,5 мільйонів гривень. Історично склалося так, що практично всі заправки АЗС розташовані в місті Хусті. Всі оптові бази і склади, де йде акциз, розташовані у місті Хусті. За жовтень і листопад у бюджет міста Хуста поступило близько 8 мільйонів гривень. Крім того, у місті торік залучили і державні кошти. Мова про одну з найбільших вулиць Хуста – вулиця Івана Франка. Після коригування першої і другої черги вартість цього об'єкту, включаючи тротуари, включаючи лівневу каналізацію, включаючи бордюри, включаючи розмітку, включаючи знаки і інші необхідні речі для нормального функціонування дороги, складає 36 мільйонів гривень 250 тисяч. Це надзвичайно велика сума. У 2016-му на капремонт вулиці Франка витратили 21 мільйон гривень, з яких 3% – кошти міста, решта – з держбюджету. Але приємно сказати те, що ми цю дорогу робили дуже якісно, дуже добросовісно. Ми зробили виравнюючий асфальт, ми зробили дуже гарну підготовку, ґрунтовану. Під цю дорогу так завершили роботи по першій черзі за винятком тротуарів. Закінчить розпочати у 2017-му. Стало краще, то понятно, бо то видно реально, об'єктивно. Що довгий час не робили, то понятно, але зробили оперативно. Я рахую, що дуже треба багато приділяти уваги дорогам, тому що дороги оплачують самі ж водії. Після капітального ремонту наприклад, нормальна дорога, ну а так в цілому. Не так то аж дуже. Зі сторони то в будь-який переулок заїжджаєте і все, там ями вже. А сама центральна дорога нормальна. Звичайно, наразі далеко не всі автошляхи в місті в ідеальному стані. Проте це лише питання часу. Принаймні так кажуть у Хуській міській раді.